Смаглявий хлопець невисокого росту. Він ще змалку відрізнявся від однолітків. Допитливий і спокійний, легко міг зосередитися на якійсь справі. Але улюбленим його заняттям було малювання. Батьки, звичайні селяни протошляхетного походження, помітили його хист до науки. Після закінчення початкової школи віддали хлопця на студії до гімназії у Чорткові. Так розпочався складний і непередбачуваний, як у кіно, шлях живописця, графіка, мистецтвознавця, родом із Пилипчого Борщівського району, Якова Гніздовського. Чому це ім'я так мало відоме нам, тернополянам, та й зрештою багатьом українцям? В той час, як його роботи бачили на виставках у всьому світі – Франції, Німеччині, Америці і навіть Японії. А дві його картини тривалий час прикрашали стіни Білого дому, коли там жила родина Кеннеді. Та не дивно, що Якова Гніздовського більше знають за кордоном, аніж в Україні. Адже 47 років свого життя він провів за межами батьківщини. Те, що переймався майбутній художник долею України, безсумнівно. Під час навчання в гімназії його заарештувала польська влада за приналежність до юнацтва ОУН. Яків був настільки впевненим у своїй правоті, що навіть під час судового засідання не припиняв малювати. У портретах зображав суддів, прокурорів, конвоїрів. Так от він малював протягом цих двох тижнів судових засідань, він малював ці портрети. І коли адвокат, а він мав дуже такого вмілого професійного адвоката Лекторовича, коли показали, він показав адвокату, той з цими малюнками звернувся до суддів і каже: бачите, ця людина невинна. Те, що я відстою його в юридичному плані, це одне. Але те, що він спокійний, це свого роду так би був детектор брехні. Тобто ця врівноваженість і спокій підкреслили, що він не має за що переживати, він невинен. І всі побачили, що дійсно, наскільки мистецькі були, це раз. Ну і друге головне, що зіграло роль, це те, що він себе вів без хвилювання, він себе вів спокійно. І тому судді змушені були винести оправдальний вирок. Далі він продовжує навчання у Львові, потім у Варшаві, а згодом потрапляє до Хорватії. Без допомоги батьків він заробляв, рисуючи дитячих видань «Юні друзі», «Дзвіночок», «Світ дитини». У 1938 році Гніздовський вступив до Варшавської академії мистецтв, а у 1939-му почалася війна, академію закрили. Після довгих блукань Гніздовському вдалося достатися до Хорватії, Загребу, де його прийняли на другий семестр. Війна дихала Якову у спину, а він намагався втекти туди, де спокійніше. Побував у Румунії, Італії і Німеччині. У 1949 році, коли йому було 34, Гніздовський перебирається до американського Міннеаполіса, а згодом до Нью-Йорка. В цей час він апробовує нову для себе техніку деревориту. З'являються його роботи «Кущ», «Молитва», «Старий» і особливо відома «Ліс». Випадок у місцевому кафе назавжди змінив його життя. Коли він приїхав в Міннеаполіс, він зайшов в невеличке кафе, щоб десь відпочити. І так випадково сталося, що однієї із жінок, яка була також мисткинею, учасницею, а якраз в цей час у Міннеаполісі організовувалась виставка митців і малярів, і графіків, у неї випав з сумочки невеличкий листочок. Він як джентльмен, як людина вихована, звичайно, що допоміг підняти цей листочок. І випадково прочитав, що це було запрошення на виставку образотворчого мистецтва в місті Міннеаполіс. Звичайно, пішла розмова, вияснення. Виявилося, що ця жінка також свої роботи буде презентувати.
І в неї ще залишився один вільний бланк заявки на участь в цій виставці. І волею долі так сталося, що він зразу же взяв участь у цій виставці і зразу же отримав від високого журі, а в журі входили представники не тільки американського мистецького бомонду, але й представники з Японії, з Австралії. І от голова журі, який був з Японії, цю роботу зразу вже відзначив глибину цієї роботи. Ця робота називалась «Сліз». І він отримав, певно, навіть якусь матеріальну винагороду і отримав другу премію. Незважаючи на тимчасове визнання, роки перебування у США не були легкими. Це час творчих пошуків і матеріальної скрути. Грошей не було навіть на необхідні для творчості матеріали. То він змушений проявив таку українську, нам так казати, винахідливість. І він йшов купляти десь в інший район Нью-Йорка, йшов купляти такі на складах мішки, мішковину, їх робив чистими і натягав, робив з них полотно, потім вже мав можливість купити дорожчі фарби і малював. Але це йому не приносило ні душевної такої насолоди і задоволення, і це йому не приносило і матеріальної вигоди. І цей час, тому я й кажу, що він згадує його як сумний і десь час пошуків і навіть певних розчарувань. Тому Яків Гніздовський полишає Нью-Йорк та вирішує шукати щастя у Парижі. Там він зустрічає подружжя українських емігрантів Гуцалюків, які знайомлять його із представниками мистецької еліти. Зміна місця проживання сприяє творчості. У малюнках Гніздовського з'являється тема урбаністики, де будинки і вулиці Парижа постають у всій красі. Це було для нього також десь на перших порах дуже цікавим і захоплюючим, бо ці американські нью-йоркські вертикалі Манхеттена, ці великі висотні будівлі для нього вже справляли враження десь трошки гнітючого. Він не раз заявляв, що коли він ходив, це було і на перших порах, коли він був у Нью-Йорку, велике місто, мільйони людей, але він не бачив особистості. У місті вишуканості і краси художник знаходить не лише натхнення, а й свою долю. У 1958 році він одружується із донькою українських емігрантів, дизайнеркою Софією Кузан. Молоде подружжя перебирається до США. Цей період художник називав «пробудженням сплячих царівн», оскільки йому відкривається внутрішня сутність речей. Він бачить їх по-іншому, захоплюється буденними предметами, вкладаючи у них філософський зміст. Цей час, 60-61 рік, якраз відомий тим, що він переходить до, приділяє більшу увагу графіці. Він більше уваги надає вже дереворитам, дереворізам. І самі перші його дереворити американські, які були в 1961 році, це всі відома, всесвітньо відома вівця і баран. І коли на одній із виставок були помічені і були представлені ці роботи, зразу, скільки це екземплярів, а дереворит, його суть в тому, що якщо є вироблений самий дереворит, так, то ті відбитки всі вважаються, скільки б їх не було, вважаються оригіналами. Цей час можна назвати піком популярності, творчим розквітом митця. Його картини бажані у багатьох приватних колекціях, на виставках та мистецьких зібраннях. Якова Гніздовського в цей період приваблює тваринний і рослинний світ. Він створює чимало графічних зображень і дереворізів на цю тему. Живучи в Нью-Йорку, він мав можливість, бо жив біля великого парку, жив біля великої оранжереї і жив біля великого зоосаду. Він мав можливість, разом вже гуляючи своєю маленькою донечкою, споглядати
і рослини, і тварини, особливо птахи. І цей час в нього вже прослідковується те, що більше темою його творів стає анімалістика і флористика. Тобто його дереворити робляться більше на тему зображення рослин і тварин. І не один критик мистецький, десь намагаючись розпізнати, розгледіти задуми Гніздовського, вони всі приходили до висновку, що Яків Гніздовський дійсно милується тими речами, тою досконалістю, яку дав світові творець. Один із випусків журналу, який видавала Фундація меценатів Колянківських «Ми і світ», у 1981 році надрукував інтерв'ю із митцем. Ви працюєте головно в дереві. Чи могли би ви сказати дещо про цей матеріал, Яків Гніздовський? Для мене найвідповіднішим є грушкове дерево. Вибір дерева залежить від того, що хоче сказати мистець. Наприклад, німецькі експресіоністи та Едвард Мунх вживали звичайної дошки, яку знаходили на смітнику, і на ній витинали, бо вони старалися використовувати ефекти деревних слоїв. Для мене це не істотне. Для мене важливий рисунок, і дошка мусить бути бездоганно приготована. Але треба сказати, що був такий період, коли я експериментував такі ж речі. Та він був нетривалий. А чи грушкове дерево можна дістати і в якій величині? Це майже парадокс. Я живу тепер у США і часто буваю в Канаді. Ми ведемо мову за 1981 рік. Де груш багато, але система тут така, що для таких малих запотребувань, як місці, індустрії не працює, і ми мусимо те дерево замовляти аж у Швейцарії. Саме так митець розповідав про творчість за 4 роки до своєї смерті. До останнього подиху він брав участь у різних мистецьких заходах. Помер Яків Гніздовський 8 листопада 1985 року після серцевого приступу, викликаного після поїздки за кермом власного автомобіля з Торонто, де була його персональна виставка за 600 кілометрів до Нью-Йорка. Прах митця поховали у соборі Святого Івана Богослова. Потім частину його перевезли на рідну землю. У 2005 році частину праху перевезли на Україну і поховали на Величківському кладовищі поряд з могилою Івана Франка. Довгий час ім'я Якова Гніздовського було у забутті на рідній землі. І лише на початку 90-х, після створення передачі про художника на радіо «Голос Америки», розпочалося створення кімнати музею Якова Гніздовського на території школи у його родинному селі. Допомогли у цьому племінник маляра, також Яків Гніздовський, уродженець села, живописець Роман Стратійчук. Долучився до збору матеріалів голова товариства «Меморіал» імені Василя Стуса Богдан Хаварівський. За понад 10 років існування музею його відвідали тисячі поціновувачів мистецтва, серед яких і товариш Якова Гніздовського, патріарх Української греко-католицької церкви, блаженніший Любомир Гузар. В 92-му році був відкритий музей Якова Гніздовського. Було багато гостей, було багато спогадів. Серед гостей був і один із тих, хто навчався з Яковом Гніздовським у Чортківській гімназії. Це педагог ще часів до 1939 року. Це педагог з села Королівки Григорій Ковпак. Також його було цікаво спогади почути про юначі студентські роки Якова Гніздовського. Після відкриття музею, як я вже зазначав, музей став центром естетичного виховання, це став центром пошукової роботи, пошукової діяльності. Це і краєзнавчу роботу наповнило новим, більш предметнішим і конкретнішим змістом. І протягом цих років, це вже, вважайте, 92-й і 14-й, ми вже маємо 22 роки існування цього музею, його відвідало, можна сказати, навіть і тисячі людей. Бо приїжджали і наші земляки,
з Борщівщини, з Тернопільщини, приїжджало багато гостей, із Тернополя, Чернівців, Києва, за границі приїжджали представники нашої української діаспори. Учні школи і педагогічний колектив пишаються тим, що художник світового рівня народився і виріс у їхньому селі. Перший раз, коли я зайшла до школи, зайшла в музей Якви Чернізовського, я побачила, що щось нове, цікаве, нові тварини, яких я ще ніколи не бачила. Це було захоплююче. Коли я привела, кажу, до друзів, прийшла, кажу, йдемо поглянемо на музей, там дуже гарно, є багато робіт. Цікаві картини, листи, газети, його вітальні листівки, самі ж його фото, друзі його. Це було все дуже захоплююче, і ми дуже тепер щасливі, що живемо в селі, і в нас є такий художник. Як зазначав сам Яків Якович Гніздовський, що творчість митця вимагає свободи, свободи особистості. І коли він був за кордоном, він ці речі міг мати. Тому що там не було ніякого тиску, ніякої цілеспрямовуючої сили з боку, якщо говорити за Радянський Союз, то зрозуміло, що мистецтвом і митцями в будь-яких жанрах, в будь-яких напрямках все-таки керували партійні боси, і вони бачили своє, вони підводили митця до одного, до ідейності. У музеї зберігається 19 оригіналів робіт художника, його особисті документи, фартух, у якому працював Яків Гніздовський. У Львові, на Личаківському кладовищі, поблизу могили Івана Франка, спочиває прах художника. Митцеві не вдалося повернутися на батьківщину, але тут є частина його робіт. А де скарб людини, як кажуть, там і її серце.